Друзі, всім ще раз добрий вечір. Вітаємо вас, телеканал НТН. Прямий ефір ток-шоу «Мир чи війна». Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Ми говоримо сьогодні про українську землю. І у нас буде до пана Олександра Качного від опозиційної платформи «За життя» таке запитання. До рекламної паузи шановний пан Іван Якуб, фермер, казав про те, що влада, на жаль, як він конкретно стверджує, не передбачила фактично нічого. Він показав ось такий нуль у державному бюджеті. Що пропонує влада? Дивіться, компенсація кредитної ставки, яку вже тут згадували, 1,2 мільярди, програма 5-7-9, фонд часткового гарантування кредитів, який має ще запрацювати і так далі. Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо звертати увагу на ці три аспекти, цього буде достатньо для такої підтримки чи ні? Смотрите, мы можем рассуждать, хватит миллиарда на процент или не хватит. Мы знаем, что эти программы не работают, денег у них нет. И все они сейчас будут, кредитование у них идет на облигации госзайма. Это там высоко, дорого, приятно, спекулятивно. Никто не производство не финансирует. Я даже не хочу это все обсуждать. Почему? Потому что оппозиционная платформа «За жизнь» придерживается основного закона Конституции Украины. И тех законов, которые сейчас нарушаются этим законом. Поэтому мы говорим ответственно, что при смене власти, при запуске работы Конституционного суда, этот закон будет рассмотрен в Конституционном суде и однозначно отменен. Поэтому все инвесторы, так называемые, или люди, которые подготовили деньги для того, чтобы скупать сейчас и выкупать каким-то образом, попадут в эту серьезную вилку. Поэтому мы всех предупреждаем, не спешите. Не спешите заниматься неправовыми делами от неправовой власти. Поэтому второе. Хочу подчеркнуть очень важный вопрос. Вот обратите внимание, 72% территории Украины сельхозземля, а под ней-то находятся надра. Кто определил эти процессы? Они уже дали возможность лицензию получать властникам надра, у властникам земли первоочередную без аукциона. Лицензию на добычу корисних копалин. А там все, начиная от золота, заканчивая газом, нефтью и всем остальным. Руда, все. То есть мы что сделали? Вот сейчас что сделали? Отдали все. Иностранцы через спутники давно изучили. И наши, кстати, тоже разведка вся есть. Сколько у нас всего недобытого. Сколько у нас всего. Эта страна дана Богом. Такие тут возможности. Но просто воры на протяжении 30 лет ее уничтожают. Нищает народ. Уничтожают. И кто богатеет? Посмотрите за прошлый год при этой власти. 5 миллиардов. Первый олигарх получил денег дополнительно. 1,8 млрд. Второй. Третий 1,2 млрд. И так поехали. За год мы стали самыми нищими, а они стали самыми богатыми. Никогда такого не было. И они нам сейчас рассказывают о борьбе с олигархами, о продаже земли в самой нищей стране. Поэтому смотрите, что бы нам сейчас эта власть не подавала. Вот мы там дадим процент, мы не дадим процент, мы сделаем льготный кредит. Повторяю еще раз. Все, что противоречит Конституции Украины, будет рассмотрено в Конституционном суде. То, что они его сейчас заблокировали, сделали специально. Для того, чтобы не были отменены банковский закон, земельный закон, закон о языках. Все то, что сейчас дискредитирует нашу страну. Вот смотрите, приняли закон о коренных народах. Откройте, Семинский там есть такой сегодня. Александр, давайте мы уже коренные народы. Секундочку. Мы уже точно не будем заходить. Он четко сказал, для чего принимали. Для дискредитации. Поэтому, смотрите, все, что они сейчас делают, все, что они сейчас делают, вне закона, повторяю еще раз, да, зрозуміло. Почули, дякую. Да, 101 хвилинку, Олексію. Давайте, ну, пану Козаку, тому що фактично ви більше, ніж він були. Або якщо б ви поступили, будь ласка, а потім панка. Кілька тез, якщо можна, я дуже мало говорю сьогодні, щось не даєте слово. Перше, коли говорять, що наш селянин збідніє, так а що відбувається 25 років? Чи не бідніє цей селянин? І причину, невже складно вловити, причинно-наслідковий зв'язок? Капіталізм, селяни, фермери розвиваються. Там в селі просто життя, як в місті. У нас мораторій, селяни нижчі. І зубожіння не те, як я там в лапках говорять, а реальне. Прокоментуючи попереднього колегу, як не видано, сьогодні вже видано кредитів 5-7-9 на 50 мільярдів гривень. 18 тисяч кредитів. Ну, якщо ви не знаєте, чого такі речі говорити? Те, що сьогодні олігархи багаті стали, так чому це лендлорди чи олігархи? Це тільки тому, що мораторій.
мораторій, який справді не дозволяє фермеру розвиватися. Представник оцей фермер, я не знаю, що це за фермер, ну, можливо, він справді якийсь, ну, більшість фермерів, з ким я спілкуюся, підтримують. Депутата партії «Батьківщина». Ось, і більшість фермерів підтримують, тому що у них є гроші, вони заробили за ці роки там, де фермери були. Вони мають можливість викупити цю землю, це було підтверджено. У них є ці кошти. Вони, коли говорять, що, остання теза, коли говорять, що треба віддати все державі, а давайте згадаємо, а в якій країні найбільш корумпований в світі чиновник? Чи не в Україні це? А давайте йому ще всю землю дамо, нехай він розпоряджається. Коли попередники попередньої влади говорять, що давайте це повернемо всю землю державі, це для того, щоб ця схема роздерибанити цю землю, роздати. Як це відбувалося? Але це слушно. Зеленський дійсно передав більше 2 мільйонів мільйонів землі. Тому що діл государственний кадастр. Як працювала схема? Про це було багато сьогодні запитання, але не було відповіді. Як працювала схема дерибану землі? Брав чиновник місцевого якогось, місцевого районного рівня чи обласного, через кадастр знаходив там кілька сотень студентів, віддавав кожному по 2 гектари землі. Чи могла проста людина взяти ці 2 гектари? Ні. Сьогодні це тільки так. Так і зараз це неможливо, я вам скажу. Я намагалася особисто. Неможливо, скажу для учасників АТО. Неможливо, я вам скажу, тому що мені кажуть, що землі немає. Це можливо сьогодні і виділяють. До речі, в таких схемах використовують учасників АТО. Ні, свої паї є. Сьогодні це можна для учасників АТО. А раніше це можна було для всіх, ніби формально, але видавалось тільки людям, які були пов'язані з чиновниками, які займалися землею. І зараз, коли хочуть знову віддати землю в державну власність, треба розуміти, що це не люди є власниками цієї землі, а чиновники. Корумповані чиновники, які хочуть знову поділити по 2 гектари для своїх. Вибачте, ми йому просто обіцяли в перерві слово надати пану Капліну. Всім нашим українцям, я хочу, щоб вони услышали. Репліка у вас. О том, що сейчас обнищали люди, 25 лет нищали. Смотрите, 13-й год, напоминаю, курс доллара в 3 раза меньше. Что касается коммунальных платежей, в 15 раз меньше. Платили 78 гривен, а сейчас платят 15 тысяч. Набрали кредитов на Заходе, и сейчас должны отдавать эти кредиты. Теперь по поводу кредитов, не секундочку. За этот год прошлый, уважаемые люди, знаете, за прошлый год на 28% возрос государственный долг. Це брехня. А скільки він зараз составляє? Скажіть цифру. Це брехня, просто брехня. 90 мільярдів. ВВП. У нас 90 мільярдів. Отношению к ВВП 19 мільярдів ви тільки на обслуговування цього кредиту виділяєте. 19 мільярдів доларів тільки на обслуговування. Скільки доларів? 19 мільярдів. На обслуговування? Да. Маячня. Просто маячня. От і з'ясували про державний борг. Пан Каплін, потім пан Амєлін. Вибачте. Давайте ми все ж таки... Зрозуміло. Дивіться, була позиція, ви її спростували. От і все. Глядай, зроби сам висновок. Пан Каплін далі. Я нагадаю про ключову реформу в нашій країні. Пане Каплін, одразу регламентуємо в такому разі. Якщо по суті, будь ласка. Хвилина 30. Так, хвилина 30. Значить, перше, дуже коротко. Дуже коротко. Теза про те, що людям треба дати можливість і легалізувати таку можливість, продавати свою землю, останнє, що вони отримали у спадок і взагалі там від держави, є неправильною. Людям треба дати нормальну пенсію, людям треба дати нормальну зарплату, людям треба дати робочі місця, людям треба дати соціальний захист, людям треба дати увагу, повагу і систему, де вони будуть захищені, щоб вони цю землю не продавали. Той шлях, яким ви йдете, примушуючи, стимулюючи людей, продати останнє, щоб вижити, щоб вилікуватись від раку, від якоїсь хвороби, вирішити якісь соціальні питання, є хибним і неправильним. Це чистий державний авантюризм. І ви авантюристи, коли ви так говорите і таку позицію займаєте. Друге. Чи піде на крайнощі, та можете махати скільки завгодно. Буде 17-й рік, я вам кажу. Ви зараз влаштовуєте таку ситуацію, яка призведе до повторення 17-го року, і ви доб'єте своєю історичною безвідповідальністю країну до ручки. Тому що цей волелюбний український народ ніколи не потерпить жодного олігарху і знущання. Вони встануть реально з вилами, з сокирами,
вони підуть конкретно громадянським протистоянням проти олігархів, проти оцих тих, хто підтримує. Побачте. Був просто Ізраїль, Сінгапур і Емірати. Не перебувайте. Ми ж взяли країну, в якій середня заробітна плата була 3000 євро. Та що ж ви тараторите? А чого тараторити? Я вам просто кажу з приводу того, яку ми країну взяли. Заверште, будь ласка. Так що ж ви його, будь ласка, зробили так, щоб він... Вибачте. А тепер пояснюю. Що ми втратимо? Ви, дорогі українці, втратите не землю. Я звертаюся не до них. Їх не буде через 3 роки, і навіть і пам'яті не буде. Побачите. Ну і вас вже там нема. З вашими мітингами, з усім іншим. Вас вже там нема. Коли я був, ніхто землю не зарибанив. По мажоритарці. Можете заспокоїти, бо я почну зараз про їхню мафію говорити. У нас просто не треба. Про маму, будь ласка, це не коректно. Так от я пояснюю. Пане Каплін, заверште 10 секунд, будь ласка. Нікого не перебуває. Олександре, Олександре, Тарасе, дорогі українці, що ви втрачаєте? Коли б держава зосередила в своїх руках всі земельні активи, створила земельний банк, вертикально інтегровану компанію з переробними підприємствами, торговими марками і захоплювала б міжнародні ринки. Міжнародні ринки, перепрошую, міжнародні ринки. Ви би через 3-4 роки отримали доходи, консолідовані доходи в бюджету з прибутку від землі, від збільшення її продуктивності. Пане Сергію, зрозуміло. Рівні, но пане ще Сергію, одному ми пенсійному фонду. Ми домовлялись тобто з вами, вибачте. Тобто це шлях до подвоєння ваших дякую, пенсій. Дякую дуже, думка зрозуміла. Пане Сергію, дякую. Пане Тараса, пане Тарасі, пане Олександре, вибачте, будь ласка, Олексію. Ми тут просто не так, вибачте. Боже, пане Сергію, вас почули, Олексій, Олександре, дякую. Пане Олександре, ми дякую, зараз Тараса, не про державний вибачте. Борг. Пане Олексій, перепрошую. Вас обов'язково. Як і вас, пане Олександре, запросимо, коли будемо говорити про державний борг, про ВВП і про наші міжнародні зобов'язання. Теми, зараз да. у нас земля. Вибачте, у нас, вибачте. Пане Михайло, я, вас Сергій, дуже, я вас дуже прошу. Пане Михайло, і пан Мєлін, після нього. Я би хотів все-таки продовжити тему фермерства. Я от виступив фермер. Він очолюючи заступник, я вперше його бачу. Але таких фермерів, слава Богу, по Україні є багато. Я минулого тижня був на Львівщині. Що таке, ну і ви буваєте теж в селах. Я не думаю, що вас тільки бачать по телебаченню село. Що таке фермер в селі? Це та людина, до яка тримає всю соціальну сферу, до якої йдуть, коли є весілля і просять допомогу, коли, не дай Бог, хтось помер, йдуть до фермера, зимою розгорнути дорогу, йдуть до фермера. Це якщо, так, якщо там фермер на своєму місці, він вболіває за село, бо він там живе, в тому селі, то там є порядок. Через те завдання влади, доповнюючи цей законопроект, створити всі умови, щоб фермерство на селі підтримували віртуально, чи реально? Я думаю, що все-таки реально, бо цей закон, він не підтримує фермер, він його заставляє викупити ту землю, яку він обробляв. Да. Через те, резюмуючи, ще раз підкреслюю, шановні колеги, я погоджуюсь з паном Капліном, ми можемо стати перед серйозним викликом, де йде децентралізація, яка не завершена, райони укрупнені, райдержадміністрації ще не створені, де кадастр по вертикалі ліквідований, все передали в ОТГ, всі повноваження і контрольні функції також за зняттям верхнього шару, за всі інші за зміну. Через те важливо, щоб правоохоронна система, і це обов'язок президента, так спрацювала, щоб захистила людей. Дякуємо вам дуже, пане Мєлін. Да, нарешті, вибачте, спасибо большое. Я постараюсь кратко і тезисно по тезису. Ну, во-первых, самая важная реформа, на мой взгляд, за последние 30 лет, это не только земельная реформа, сколько реформа децентрализации, где регионы на местах впервые начали брать ответственность за свою жизнь. И у нас на самом деле здесь странная дилемма. С одной стороны, фермеры на себя берут ответственность, помогают всем, с другой стороны, им нельзя давать власть, потому что коррупционеры, ну там же на селе опять. А почему фермеры? Власть не надо давать местным советам. Спасибо, что перебили. Пожалуйста. Я обращаюсь к украинцам. Украинцы, умная нация, включайте критическое мышление, не слушайте манипуляции политиков, читайте законы, задавайтесь вопросом. По тезисам, фермеры действительно важная часть села, и им нужно помогать и поддерживать в рамках государственной поддержки, но это не означает, что земля должна принадлежать государству, как предлагал этот господин. Это старая советская модель, которая показала неэффективность. С этим ну, нельзя согласиться. Второе, постоянно звучат манипуляции, что сейчас начинается распродажа земли. Это вранье. Люди всего лишь получают право свободно распоряжаться, если захотят. А вы знаете по социологии, сколько людей хотят продать землю из тех, которые получили? 7.
меньше 7%. Это об этом думают, но на самом деле в ближайшие несколько лет этого не сделают, потому что нету нормальной цены. Це соцдослідження Мінагро, так вони проводили? Есть несколько исследований, мы как Институт будущего тоже проводили исследования. Количество людей, которые имеют паи, получив право распоряжаться... Але готові продати? Не более 7%. 7% это так, очень так маленькая часть. Подлачи создали 5%. Скупки физически просто не будет. От слова совсем. Поэтому манипуляции не слушайте. Рынок земли и продажи. Нет, никто никого не заставляет. И фермера никто не заставляет покупать. У него долгосрочные договора аренды. Он может, если будут покупатели, есть нюанс. Да. Но на самом-то деле это бизнес. Давайте если я, встанем на если землю, я владелец земли, почему 70. Меня ограничивают в моем праве? Почула вашу думку. Давайте, давайте встанемо на реальну землю і подивимось на те, що відбувається реально. По-перше, зверніть увагу, ми стільки сьогодні говорили, слово «продаж» прозвучало стільки разів, а ось теми купівлі немає. Тобто закон зроблений таким чином, що люди можуть тільки продати землю, ми про це чуємо. А про те, щоб дійсно фермер міг купити землю, ми про це взагалі мови немає. Далі, ви кажете про те, що ось мають бути інструменти, все має бути. А що в реальності? В реальності вчора... Перший день ринку землі Верховна Рада в першому читанні ухвалила закон 56.00, яким, ну, монобільшість, звичайно, діюча влада, 5 разів збільшила податок на гектар сільськогосподарської землі для всіх фермерів цієї держави. Це така допомога. Чекали-чекали на допомогу, вона прийшла. В 5 разів збільшили податок. Скільки от у гривнях? Скільки платили? Ну, це було в середньому біля 300 гривень, буде 1500 гривень на гектар. Це один тип податку. Це не єдиний податок, який сплачують фермери. А один з типів податку збільшився в 5 разів. Далі, люди, які обробляли, ну, ми всі ж з вами купуємо на базарі, ми ж зрозуміємо. Люди, які обробляли якусь маленьку ділянку землі і це несли на базар, вони нічого не сплачували до 2 гектарів. Зменшили в 4 рази. Тепер тільки до 50%. Тобто, фактично, всі, хто хоч щось виробляють на землі, проти них ввели це зараз податки. І тому давайте, ну, або хрестик знімить, або щось вдягніть. Ну, припиніть це розповідати. Або ми допомагаємо фермерам, і нас будуть фермерські господарства. Або ми вбиваємо фермерів, і ми їх діб'ємо. Зрозуміло, дякую. Все. 3 крапки поставили. Далі у нас коротка реклама. Почнемо з вас. Влада відреагує першою. Дякую.